Перший дитячий табір, який перевірили на Тернопільщині – Барвінок. Одна з основних умов для відкриття таборів цьогоріч – укриття. Працівниця Барвінку Тамара Беркита розповідає, для цього у таборі переобладнали 3 підвальних приміщення. Жінка показує одне із них, каже, тут поставили 30 ліжок. Є 2 виходи. Тут поставимо ще воду. Вікна ми позакривали оце блоками і запокривали мішки з піском. І ще середини ми маємо, купили чорну пленку, тільки не стали позаклеїмо, що середини чорною пленкою і скотчем. Серед членів комісії – рятувальник Тарас Пирч. Він – провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям. Чоловік каже, ці підвальні приміщення безпечні і відповідають вимогам найпростішого укриття. Далі комісія перевірила кімнати, у яких проживатимуть діти. Вони розраховані на 350 осіб. Також перевірили пожежну сигналізацію і наявність вогнегасників. Приміщення не забезпечені в повній мірі вогнегасниками. Я думаю, керівництво вже є заходів. Є порушення виявлені в електромережі. Оскільки, зі слів директора закладу, він відповів, що до початку відкриття даного закладу прийде електрик і ці порушення будуть усунуті. Працівникам таборів, які перевіряють, дають час, щоб виправити виявлені порушення, а потім перевіряють вдруге, розповідає головна спеціалістка Держпродспоживслужби Тернопільщини Марія Дручковська. Якщо заклад визначиться, скажімо так, з датою прийому, тобто з датою першого заїзду, не пізніше, як за 3 дні, дирекція закладу скликає ту так звану комісію з представників всіх інстанцій і тоді дивляться всі ці моменти. Всього на Тернопільщині є 7 стаціонарних таборів. Скільки із них працюватимуть влітку, визначить Рада оборони області 24 червня, каже начальник обласного управління молоді, спорту та іміджевих проєктів Андрій Човган. Я думаю, що кінець червня ми зможемо вже приймати ті табори, які відповідати цим вимогам, зможуть приймати вже дітей. Враховуючи те, що на території області перебувають багато дітей внутрішньопереміщених осіб, ми розглядали варіант, що вони також можуть проходити оздоровлення, якщо вони підпадають під ці категорії. Анастасія Чучкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.